Одним з найважливіших елементів будь-якої структури, чи то держави, міста або об'єднаної територіальної громади, є бюджет. Завдяки йому відбувається фінансування ключових галузей життєдіяльності населення, а також з'являється можливість для подальшого розвитку населеного пункту. Бюджет Затишанської ОТГ складається з надходження різних податків та субвенцій з державного бюджету, розповідає керуючий справами виконавчого апарату Затишанської селищної ради Світлана Петренко. У 2017 році загальний фонд був 33 607 000. Із них власних надходжень було 16 003 000, тобто 45,6% від загальних надходжень до бюджету. Із розрахунку на одного мешканця власних надходжень у нас складало 2 976 гривень. Основні джерела надходження до бюджету Затишанської об'єднаної територіальної громади є земельний і прибутковий податки. Завдяки збільшенню бюджетних коштів місцевою владою було розроблено низку соціальних програм, розповідає Світлана Петренко. Селищною радою розроблено ряд програм, в тому числі і для малозахищених верст населення. Програма «Ветеран» передбачає виплату допомоги учасникам війни і громадянам похилого віку, яким виповнилось 80 і більше років. Раз у квартал селищна рада перераховує на їхні рахунки або через пошту кошти, значить, людям, яким виповнилося 80 років і до 90, вони отримують по 200 гривень щомісячно, тобто квартальна сума в них складає 600 гривень. От вони отримують такі кошти. Громадянам, яким виповнилось 90 і більше, вони отримують щомісячно по 1000 гривень, в квартал їм йде доплата до пенсії 3000 гривень. Також займаються питанням залучення молодих фахівців у медичну та освітню сфери. Саме для них створюють робочі місця та забезпечуватимуть житлом. У керівництва Затишанської об'єднаної територіальної громади багато планів на майбутнє. Насамперед розробляється стратегія розвитку ОТГ. Основні направлення – це розвиток переробки сільськогосподарської продукції та розвиток харчової промисловості. Це один із напрямків. Тут ми запланували провести інвентаризацію земель, які були привабливі, і в подальшому надати їм можливість чи в оренду, чи під будівництво тих чи інших, чи, я не знаю, чи це будуть міні-заводи, чи це будуть заводи, чи це може просто буде філіал якогось підприємства, яке зможе тут працювати як в сільському господарстві, так і в розвитку харчової промисловості. Також планують зробити благоустрій паркових зон, побудувати дитяче кафе, створити центр безпеки тощо.